Луцьк. У скорботі сьогодні сотні колег, городян та друзів прощалися із героєм, капітаном СБУ Віктором Мандзюком. Офіцер загинув у Волновасі 21 березня. Його зухвало вбили пострілом у голову при затриманні контрабанди. Від важких травм чоловік помер у кареті швидкої. На схід Віктор поїхав добровільно, прослужив 3 місяці. Свій обов'язок перед колегами та українським народом виконав до останнього. Віктору було 28 років, єдиний син у батьків, нещодавно одружився. Правоохоронці розслідують вбивство співробітника СБУ. Затримали вже перших підозрюваних, триває слідство. Віктор – прекрасна людина, хороший товариш, настоящий офіцер. В принципі, ми дійсно сьогодні втратили кращу людину з нашого управління. Спокійний, людяний, добрий. Шкода, всі сумуємо. Звичайно, це трагедія.